Вітаємо, нагадуємо, ви дивитеся ранкову програму «Файний ранок», програма, що допомагає вам прокидатися. Нещодавно ми мали розмову з актором Дмитром Татаріновим, говорили про ораторське мистецтво, про те, як володіти своїм голосом. А зараз же ж це основний інструмент для радіоведучих, і саме тому сьогодні з'ясуємо, як застосовувати всі ці навички вже на практиці. У нас в гостях зараз у студії «Файного ранку» Роман Марценюк, радіоведучий українського радіо «Тернопіль», так само нашої філії. Ми вас раді вітати у нас у нашій студії. «Файного ранку» нашим ведучим, «Файного ранку» усім тернополянам, а також всім глядачам, хто долучився до ранкової нашої програми. Mm-hmm. Знаєш, Борислав, от відчувається. Так, одразу радіоведучий. Посил. Так, відчувається голос, тембр. Ми вже кажемо, от це компанія... Драпака, гриця драпака, все-таки баритон, такі здрави. Ну, баритон, напевно, приходить з віком, все ж таки. Ну і, напевно, з кількістю досвіду, з кількістю ефірів і програм, які ти, напевно, озвучив. Ну, власне, почну з того, що для мене радіо. І я так думаю, що кожен має якісь свої уявлення про радіо. Радіо для мене розпочалося з того, що мій дідусь слухав радіо, оскільки ми галичани, то було не радіо, а радіо. Радіо. От. І це було завжди у неділю. Були це радіоприймачі колись в таких дерев'яних окладах. Дуже гарно вони виглядали. До речі, якась ностальгія ще за тими ламповими приймачами залишилась. Тому що коли я бачу десь на барахолках їх продають, розуміючи, що в квартиру зносити вже немає куди його складувати, розумієте, коли дозволила би площа, я, напевно, би створив таку колекцію тих радіоприймачів. Лампових саме. Це був ламповий приймач, хто може пам'ятати. Та й старше покоління знає, до нього обов'язково треба було зробити з мідного дроту таку спіральку антенну, яка вішалась на карниз, от для того, щоб приймало передачі Радіо Свобода, заборонені ще тоді. Тому що дідусь дуже любив Радіо Свободу слухати, а також у неділю транслювалися служби Божі із Ватикану. Це збиралися чоловіки-сусіди. І коли тепла пора року була, це виносився приймач на вулицю або відкривалося вікно, і чоловіки сідали, обговорювали ці новини, слухали службу Божу, і одночасно це був такий, ну, напевно, ритуал, тому що дідусь мав дві ручних таких машинки для стрижки, одна Зінгер ще з довоєнних часів, а інша вже була радянського виробництва, і це було своєрідна така перукарня на вулиці, а також обговорення. Обговорення новин останніх, обговорення якихось бачень, політичних ситуацій. Ну, дідусь... І ви в тому всьому крутилися? Ну, бігав там десь в коротеньких штанятках та щось одним вухом слухав. Далі вже... З'явилися такі приймачі, як ВЕФи і Океани. Це вони дорого коштували, значить, це батько вже слухав. Деколи вечорами, тихо, мені вже було пора спати, тому що я ще до школи ходив, а батько ще щось там крутив, і той радіоприймач шумів, і щось ми слухали. Далі, напевно, був такий період якоїсь застою. Ви знаєте, були 90-ті. Тобто якоїсь інформаційної такої політики не велося, все ж таки був застій в економіці, в державі. Були якісь такі незрозумілі речі творилися, і якось радіо трошки відсунулося. Але потім воно нормалізувалося і почали з'являтися перші FM-станції. Перші FM-станції почали переформатовувати саме радіо, саме методику до програм. Почали переформатовувати і стиль ведення цих програм, оскільки раніше це було суто начитка по листочку, тобто бесіда якась, і студії, запитання, відповідь. Це вже почалися якісь імпровізації, якісь шоу, інтерактиви. Це стало дуже цікаво. От. І, напевно, любов до радіо прокинулася, власне, тоді, тому що черпали інформацію ми все ж таки з преси і радіо. Не було інтернету, не було якогось вибору.
Ну, в плані того, що вибір був з надрукованого, ти собі міг купити газети, які ти читав, які тобі подобались. Також слухав ті станції, які тобі подобалися. І десь в компанії ми якось обговорювали ці новини, якісь підмічали, якісь вислови, якісь жарти. І в мене з колегою досить непогано це виявляється, получалося, і ми одного вечора просто сиділи, щось там жартували, і хтось там з компанії сказав: хлопці, вас би на радіо. Uh-huh. От. І ми задумались над цим, попробували, підійшли, в нас в Тернополі було таке радіо «Такт». Uh-huh. Ми попросилися туди, нас послухали, написали декілька сценарій, ми створили програму «Контакт для чоловіків», суто для чоловіків. Це жарти, музика своєрідна, тому що чоловік десь на кухні, чоловік десь з кумом, чоловік на природі, чоловік ще десь. Це є, ну, своєрідна така категорія історії, яку можна було гарно обіграти на два голоси і щось робити. Тоді ми, до речі, почали працювати, і працювали ми ще з Сашком Лірником. А яку освіту ви здобували? Я здобув, перша моя освіта педагогічна, так що, ну, виступати перед, ага, аудиторією, хоча б невеличкою, я вже досвід мав, скажімо так. Це мені, до речі, дуже допомогло, і допомогло, я далі це скажу, коли ми будемо говорити про, власне, про медійні якісь навички, те, що я в інституті вивчав латину, до речі. Це дуже мені допомогло, тому що є латина, ну, хоч я кажу, що це мертва мова, але вона от для ведучого дуже корисна. Чим? Тому що важкі словосполучення, розумієте? Ну, наприклад, «Стронгулю центротус дрої бранхієнзіс», от, або «Астерія рубенс», або там «Каніс люпус каніс фаміляріс», розумієте? Це дозволяє все ж таки розвинути мовлення і мовний апарат, розумієте? Це допомогло. Ну, все ж таки повернуся до того, що на такті ми зустрілися з Сашком Лірником. Досить цікавий такий чоловік, ведучий. Зараз він, до речі, веде телепрограми в ефірах, має свої проекти і також дуже багато працював на столичних радіостанціях. Він нам допоміг в нашому цьому першому кроці. Ну і почалося якесь зовсім інше життя. Тому що життя це сіре буденне, якось воно трошки перевернулося. На той час студія «Такт» знімала дуже багато кліпів. Якраз розквіт почався української естради, українського попу. Це тоді була Анжеліка Рудницька, Юрко Юрченко, була Аквавіта, Гарі Кричевський був. Це, по-перше, ми в ефірах мали досить цікавих, відомих людей. Це спілкування. От. А, зокрема, які програми ви вели? «Контакт». Це в нас була авторська програма «Контакт», яка суто це була для чоловіків, які практичні поради, якісь комедні ситуації. На той час, розумієте, народ хотів відпочити. Тобто так було важко, це, по-перше, економічна ситуація, це безгрошів'я тотальне, тому що не виплачували заробітну плату, давали якісь бартери, якісь носили люди банки трохлітрові, крупи додому зносили. Молоко, сир, сметану. Так, так, звичайно. Що платили? І потім міняли. В мене, наприклад, там крупи, в нього є сир, і давайте будемо мінятися, якось виживати. Люди хотіли чогось легкого, просто щоб відпочити. До речі, нам за декілька передач навіть були щось трошки заплатили. Це було на аматорських началах все. От. І ви знаєте, все ж таки передачі були цікаві, тому що колектив, наприклад, і звукорежисери, і, наприклад, режисер радіо збиралися, щоб нас послухати і посміятися. Тобто, а курйозні ситуації, якісь такі непередбачені? Звичайно, зараз до курйозних ситуацій ми повернемося. Я вже розкажу, після того, все ж таки, оце без грошів, якісь економічні негаразди вплинули на те, що радіостанція вимушена була закритися. Ну, от. І ми залишилися фактично з ідеями, але без реалізації. Ну і один момент ми почули, що формується на обласному радіо, це тоді була Тернопільська обласна державна телерадіокомпанія, філіал був, це проводове радіо, створювалося нове молодіжне радіо, радіо «Лад». От. Активно створював його, і одним із творців цього радіо є Юра Луговий, який зараз, до речі, веде «Файний ранок» у нас на радіо і не зміг долучитися до нашої розмови. А він минулого
разу, коли був день радіо, ми говорили з ним. І ми спробували себе реалізувати власне на радіо «Лад». Нас прийняли, до речі, велике вдячність за те, що нас зрозуміли, побачили наше якесь горіння до радіосправи. І у вас до того був вже досвід? Ну, досвід був невеликий, був, тому що це була FM-станція, вимоги інші були, це були. Тут все ж таки державна телерадіокомпанія була, це інші були трошки вимоги, це писалися і документально оформлювалися папки, і вони вичитувалися все ж таки. Це була якась і цензура, це було зовсім інший підхід до ведення програм. Але все ж таки нам дозволили створити молодіжне радіо, молодіжного формату. І в нас спочатку виникла ідея прямого ефіру. Довго ми її не могли реалізувати. Чому? Я хочу сказати, що ми реалізовували радіо. Це було 97-й рік. Це був 97-й рік. Навіть технічного забезпечення елементарного для ведення не було мобільних телефонів ще. Розумієте, для ведення прямого ефіру по телефону це треба було, інженерам нашим, до речі, Юра Ємельшин, Юрій і Ірик, наші інженери, які працювали над цим, тобто створили нам якогось такого страшного мутанта з телефона, яким ми могли забезпечувати якісний ефір. Пане Романе, так. Добре, ми можемо про історію говорити дуже багато, насправді, бо у нас час обмежений. Стосовно курйозних моментів, за той час, коли... Звичайно, прямі ефіри, я, власне, до цього підійшов, прямі ефіри. Значить, у нас було шоу 120 хвилин, 2 години прямого спілкування із слухачами. Значить, одного разу я замість студійного телефону, номеру телефону назвав домашній. І до мене телефонує бабця, каже: Романе, та до нас люди дзвонять, щось в тебе хочуть. Це було раз. Ну і, звичайно, курйозні моменти, живий ефір, ну, звичайно, це є обмовки. Було таке, що деколи, ну, замість Джина Лоло Бриджита була Джина Лоло Брмбриндиця, розумієте, від цього ніхто не застрахований, розумієте. І все ж таки повернуся до тих, хто хоче себе десь спробувати в радіо. До речі, хотів би нагадати, що вже є стартап нашої компанії, це вже перший тренінг відбувся. Ірина Моргун, продюсерка наша радіо, вже провела перший тренінг для всіх охочих, хто хоче володіти ораторським. Вона говорить, що це є красномовство. Їй це більше подобається. Ну і дійсно слово досить милозвучне всім охочим. В досить цікавій формі. От, і надалі ці проекти будуть, так що слідкуйте за нашими рекламними постами, а також у соцмережах також. Тренінг дуже цікавий, в своєрідній формі, це і ігрова форма, і якась лекційна частина, тобто де є готовий матеріал. Але взагалі ораторство починається з того, що варто читати. Читати вголос. Читати не легку таку літературу. Дуже добре читаються інструкції до пральних машин, голос. Дуже добре читаються рецепти до ліків, тому що є важкі словосполучення. І коли ви вже вивчитесь, так, скоромовки, звичайно, і обов'язково записувати, тому що розвиток техніки пішов вперед. У кожному телефоні є диктофон. Записувати себе на диктофон, потім слухати, аналізувати. І вдосконалювати. І обов'язково, коли ми розмовляємо завжди в півсили. Тобто ми щось говоримо напіввідкритим ротом. Завжди має бути задіяні лицеві м'язи. Тобто, щоб чітко слухач... Артикуляція. Щоб чітко слухач вас зрозумів, задіюйте лицеві м'язи. Тому що, коли ми розмовляємо в компанії чи з друзями, ми так, друзі вас зрозуміли, але слухач хоче почути чітку, виразну мову. Окрім мови, що ще, чим повинен володіти радіоведучий? Радіоведучий, я так вважаю, має бути обізнаний на психології. Тому що, якщо ви ведете з людиною розмову, ну і комунікабельність, це обов'язково. Люди є
різні, але до кожної людини треба вміти достукатися. Кожну людину можна розговорити, що називається. Тобто, якщо ви спілкуєтесь з людиною, ви бачите, та тема неконтактна, та тема неконтактна, і ви починаєте шукати теми дотичні, на які ви можете спілкуватися з людиною. Ви людину витягуєте на розмову. Коли ви побачили, що людина чи посміхнулася, чи якийсь там жестик, тобто, ну, якось її зачепило, розкачуйте цю тему. Так, це як одного разу Арсен Мірзоян на Тернопільському радіо був, і ведучий підготував 25 запитань, і вони ці 25 запитання пройшлися за 3 хвилини. Він одним словом відповів, так, а потім сказав, ти що, не професійний ведучий, га? 25 запитань, а тепер думай. От. Так що, так, звичайно, потрібно користуватися психологією. Варто знати людину, варто якось, до речі, обов'язково я практикую, коли я запрошую людину, завжди хоча б 5 хвилин поспілкуватися з людиною до ефіру. Тобто ти бачиш характер, характер людини, ти бачиш, в яку сторону його варто вести. Він буде вести тебе, бо є, до речі, респонденти, які самі ведуть ведучого. Тобто вони настільки енергійні, настільки вони хочуть викласти свою думку, про щось розповісти. І в кожної людини десь є ті закуточки, якісь такі потаємні. Коли їх зачіпаєш, розумієте, людина йде на контакт. Йде на контакт. І завжди я кажу, в кожній людині є якась ця родзинка. Варто її знайти, і тоді людина ваша. І коли ви навіть плануєте 10 хвилин ефіру, ви після півгодини вже спілкування, стоп, наш час обмежений. Як ви зараз. Так, звичайно. Я нашим слухачам все ж таки бажаю файного ранку. Бачу, наша розмова вже підбігла до закінчення сьогодні. Нарешті вже потепліло, до речі, хто збирається виходити на вулицю. Зійшло сонечко, гарного всім дня. А вам файних гостей в студії і гарних цікавих тем. Пане Романе, я себе відчув гостем. Дякую. Вам дуже дякую. Професійне перетягування, так, ковдри. Роман Марценюк, радіоведучий, телеведучі, так мене згадали, проте людина з великим досвідом, і справді ми вам хочемо подякувати за те, що знайшли змогу зайти тут недалеко, так спуститися з другого поверху на перший, але хочемо подякувати за те, що розповіли, як себе реалізувати як радіоведучий, і, звісно, якими рисами має та, власне, яким характером має володіти майбутній радіоведучий, якщо ви плануєте десь годом ним стати.